Димові шашки, георгіївські стрічки і сутички. Так минуло 9 травня в Києві. Від ранку в середмісті столиці відбулася провокативна акція «Безсмертний полк», яку щороку влаштовують в Росії. Її учасники, переважно пенсіонери, прямували до парку Слави в супроводі поліції та на шляху чекали перепони. Націоналісти з вікон поливали їх водою і кидали димові шашки. Олексій Сімаков детальніше. Зранку на станції метро «Арсенальній» посилені заходи безпеки. Щільні лави поліції, загони спецпризначенців, металеві паркани та рамки металошукачів. Щоб пильнувати лад із неба, залучили поліційний гвинтокрил. Силовиків аж так багато через акцію за назвою «Безсмертний полк». Це пам'ятна хода зі світлинами ветеранів Другої світової. Її учасникам активісти правого спрямування завчасно пригрозили, що не терпітимуть радянської символіки та георгіївських стрічок. Ми не хочемо, щоб нашим містом ходили москалі, щоб нашою столицею ходила вата. Тож, аби ніхто нікого не дратував, поліція діє на випередження. Ось чоловіка просять сховати піонерський стяг. Це осталось, що школи я хлопці показав, і що тут такого? Заборонено. Да, я законопослушний громадянин. Заборонено, значить, ми його не будемо використовувати. Та дослухаються не усі. 78-річна Емма Олексіївна прийшла вшанувати пам'ять батька. Каже, йти з георгіївською стрічкою для неї принципово. Я не сніму, не просите мене, я сніму, коли підійду к пам'ятнику Слави. А дам пам'ять, тоді сніму. Хтось з натовпу намагається зірвати зі старенької стрічку. Спецпризначенці одразу беруть її та ще кількох таких, як вона, в кільце. Ну, до чого дожились, що, посмотри, дивізія ціла, полки согнали. По трьох чоловік охранять. Зрештою, стрічку таки довелося зняти. Я її спрятала, щоб пройти спокійно. Учасники ходи шикуються в колону, обабіч якої шеренги курсантів Збройних сил із синьо-жовтими стягами. Неподалік спецпризначенці заблокували офіс організації ОУН. Ось за це, пояснюють у поліції. Люди кидали димові шашки працівників поліції, тому ми вважаємо це превентивний необхідний захід. Колона рушає, з вікна оунівців знову летять димові шашки, а ще пляшки з водою та картопля. Вже під час ходи стає видно, що десь поліціянти трішки недогледіли. Для мене це символ перемоги, і інших символів я не признаю. Щоправда, георгіївські стрічки на грудях поодинокі. І ця пані на додачу, яка сама вбралася як стрічка. Парні сказали, що вони мене не пропустять. Ну, я сказала, що все одно пройду, і люди були вокруг, я пройшла. А вже у парку Слави над юрбою замайорів червоний стяг із радянською символікою. А під обеліском на учасників ходи вже чекали з червоно-чорним прапором. Утім, словесні суперечки ідеологічних опонентів не завадили всім охочим покласти квіти до монумента вічного вогню. Олексій Сімаков та Роман Крюков. Програма «Вікна СТБ».